Понад 14 тисяч дітей у планах оздоровлювальної кампанії на Закарпатті 2024, у котре край прийматиме малечу з прифронтових областей України. Діти внутрішньо переміщені, які до нас приїхали, будуть приїжджати на оздоровлення і будуть проходити в наших літніх таборах при наших школах. Обов'язково ці школи мають бути і табори сертифіковані, тобто мають бути відповідного рівня, має бути там проведений відповідний ремонт, пройти тобто всі організаційні заходи. Йде війна і дітям необхідна психологічна підтримка, тому що вони отримали багато стресів, тривог, і Закарпаття вже неодноразово приймає дітей зі всієї України. Відпочиватимуть діти 221 день. Літні табори діятимуть на базі освітніх закладів краю. Зміна триватиме 2 тижні. Майже 1000 дітей прийме філія Арніка при Падіюні в Ужгороді. 200 молодших планують оздоровити у 17 закладах з цілодобовим перебуванням. Донори будуть нам допомагати, ми будемо залучати і сторонніх фахівців, тобто, щоб надавати підтримку по різним напрямкам. І теж зараз ми пропрацьовуємо з різними донорами, пропрацьовуємо з фахівцями і будемо залучати більше фахівців. В соцзахисті була досить потужно напрацьована координація з різними міжнародними організаціями, щоб діти могли теж за кордоном відпочити і поїхати на якісь екскурсії, а також на якесь оздоровлення. Є співпраця з країною Італія, я знаю, що було проговорено, і Віктор Федорович, а також голова обласної ради, є співпраця з ними, вони теж готові прийняти наших дітей, приймали взимку наших дітей, військовослужбовців наших на новорічні свята, на різдвяні свята. Угорці теж завжди підтримують, і наші діти і в минулому році їздили в Угорщину, в Австрію їздили, в Бургенленд, теж Словаччина теж готова підтримати Чехію, то я думаю, що ми напрацюємо цю базу, де цього року зможемо відправити наших дітей. На оздоровлення цьогоріч з обласного бюджету виділено 14,7 мільйонів гривень. Наразі створюють програму літнього відпочинку та оздоровлення дітей. Для порівняння, минулоріч майже 15 тисяч дітей пільгових категорій вдалося оздоровити. Влітку 2024 року загалом планують охопити більшу кількість.